Чернівецькій області копання криниці закінчилось трагедією. 19 травня близько 17 години до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Стара Жадова на одному із хуторів під час виконання робіт з копання криниці загинули 3 людини. На хуторі поблизу села Стара Жадова, що в Чернівецькій області, у вівторок увечері 4 чоловіків копали криницю, коли раптом одному із них, який перебував на глибині 8 метрів, стало зле. Мій племінник стрикає, поняв, що я вже не говорю. І ми по підпахі мене і з бунаряком махом мене витягнули. Витягнули, ми сіли, перекурили, я відихнув, мене трясло, я відійшов. Коли той стрикає, махом там за півминути. Не говорю вже, тоді цей мій племінник за ним, а брат третій йде за ним вже. От не говорить один, не другий. Коли вже всі три не говорять, я тут сидить, Коля це називається. Я кричу бігом, він прибігає, йде бере жінку і чоловіка, і драбину. Я туди біжу, 2 метри не доходжу, не дає мені дих, я по драбині вийшов. Загиблі чоловіки були 1954, 73 та 82 років народження. До того ж, двоє із них – батько та син. Місцеві мешканці повідомили про подію рятувальників та швидку допомогу. До їхнього прибуття селяни намагались витягти людей – самотужки, але спускаючись на глибину 2 метрів, відчували сильно задуху. При прибуттю до місця виклику було встановлено, що в керниці знаходяться 3 чоловіка в непритомному стані. Зразу ми включились в органи захисту дихання і рятувальника, спустивши, достали одного потерпілого, другого і третього. Після чого їх було передано в руки медикам, які вже, на жаль, не змогли нічого зробити. Тут багато було мешканців села, які прибігли на допомогу, але, на жаль, вони нічого не могли зробити. Вони поставили драбину і, спускаючись 2 метри від першого кільця, почала голова крутитися, вони мусили влазити наверх. Серед свідків цієї трагедії був і Василь. Чоловік розповідає, що територію, на якій копали колодязь, орендував один із фермерів і планував там вести господарство. Василь згадує, що у день трагедії побачив на дорозі рятувальників та медиків і спочатку подумав, що десь трапилась пожежа. Думаю, йду. Пішов туди, то там вже пожарники вже лазять туди і витягують. І так. Так по одному витягнули, щоб вже все, там вже не було куди. Там цей чоловік, що взяв то в оренду, він мав свині там тримати. Нам вдалося відшукати будинок одного із загиблих чоловіків. Там нас зустрів Сидір. Він тут проживав 1,5 року після того, як осиротів. Хлопець розповідає, що покійний Валерій був турботливим батьком і доброю та чуйною людиною. Валера був дуже хороший чоловік. Він дуже дбайливо ставився до сім'ї, турбувався про неї. Він завжди хвилювався, щоб діти поїхали в училище, бо всі діти були, в нього 3 дітей всі на учобу їхали. Щоб ніхто не поїхав без копійки в кармані, щоб ніхто голодний не поїхав. Щоб у городі ніхто не сказав, що о, приїхали бідняки. Він хоч сам, він робив на полграмі, тяжко робив. Підзаробляв, теж були моменти. Але він завжди старався, щоб гроші були вдома, щоб хоч щось дати своїм дітям. Було таке, що сам деколи не доїдав, але головне, щоб дітям було добре. Попередньою причиною загибелі людей є отруєння болотними газами. Наразі їх тіла направлено на судово-медичну експертизу в місто Сторожинець Чернівецької області для встановлення остаточної причини смерті. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернігівець, якому не вистачило грошей на власні потреби, не придумав нічого кращого, як влаштувати практично теракт на залізничній дорозі в мікрорайоні Шерстянка. Злочинець поцупив автоматичну стрілку переведення рейок, чим спричинив аварію. З колії зійшли 3 вагони з вугіллям. Навіщо йому знадобилась ця залізна палиця, затриманий пояснив міліції коротко – здати на метал. На запитання, чи знає він, що зараз на нього очікує, відповів незрозуміло, оскільки знаходився не в тому стані, аби тверезо оцінити свої дії. Про це не думав. Мені сказали, що вона не за жодним балансом. Вагони з вугіллям до Чернігівської ТЕЦ так і не доїхали. Але Олександр Корчинський запевнив, що ситуація могла би бути набагато критичнішою. На щастя, все обійшлось. Будемо совмісно з железнодорожниками підприймати мероприятия по устраненню. Прежде всього,
выгрузим уголь для того, чтобы вагоны стали легче, их можно было поставить на рельсы. Уголь заберем себе на предприятие, а дальше согласуем наши действия с железной дорогой и будем помогать. Правоохоронці з'ясували, що затриманий мав уже проблеми із законом. Він був один, раніше судимий, можу сказати, він зовсім недавно вийшов з місця лишення свободи, був по хищенню банкомата з деньгами, привлечений до відповідальності. Він, значить, тащив його звичайно на возик этот супермаркетів, в якій є коляски. От на ньому перевозив. Чоловіку відповідати доведеться за умисне пошкодження шляхів і транспортних засобів. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Врятувати равликів добровольці, які їм допомагали івано-франківські волонтери, опинилися в Маріупольському СІЗО. Ще в лютому працівники радіостанції «Західний полюс» передали групі українських розвідників зону АТО необхідну амуніцію. Відтоді підтримували з захисниками постійний зв'язок. Та 8 травня бійців, котрі саме знешкоджували терористів на сході, затримали міліціонери. Інкримінують їм розбійний напад. Вони виконували поставлене перед ними завдання, тобто затримували терористів. Яким чином вони опинилися під вартою і чому їх звинувачують у тому, що вони намагалися скоїти розбійний напад з своїх власних корисних цілей, нам наразі невідомо. Це патріоти України, які захищали нас із вами від самого початку. За що ув'язнили равликів, не тямлять і столичні волонтери. Кажуть, розвідники, поміж яких п'ятеро корінних донеччан, займалися пошуком і затриманням диверсантів. Група співпрацює з СБУ і ССО, вони збирають оперативну інформацію і затримують ополченців і бойовиків, терористів, які повертаються на підконтрольну Україні територію. Подібні випадки з незрозумілим ув'язненням добровольців нині не поодинокі, констатує івано-франківський адвокат Сергій Гвоздик. Утім, реальних механізмів, які можуть допомогти захисникам, практично немає. Це питання має бути публічним. Про нього треба говорити, і говорити багато. Також потрібна кваліфікована юридична допомога. Мають писатися скарги в Генеральну прокуратуру України. Має бути контроль народних депутатів над цим. От. Реально проблема в тому, що зараз це питання знаходиться у відданні осіб, не скажу, що всіх, але багатьох осіб, які фактично сприяли тим подіям, які відбуваються на сході України. І поки це питання є там, щось діяти дуже важко. Наразі волонтери намагаються з'ясувати подробиці затримання добровольців і шукають можливості допомогти їм. Водночас закликають людей не бути байдужими та долучитися до порятунку равликів, бодай поширенням інформації. Чи повернуться коли-небудь до своїх квартир мешканці будинку номер 4 на вулиці Бульварній, що найбільше постраждав під час бойових дій? Надія на це з часом стає все примарнішою. Торік вони думали, що так, їх будинок відремонтують. Адже сам прем'єр-міністр під час візиту до Слов'янську обіцяв – держава не залишить. Своє государство, яке ось тут вот обіцяло, приїжджало, і весь мир смотрел нам, обіцяли, ми стояли, що робити, я не знаю. Після гучних заяв перші обличчя країни поїхали, а люди залишилися чекати допомоги. Живуть, де прийдеться, у знайомих та у найманих квартирах. Переселенці у власному місті, але й такого статусу та допомоги від держави не мають. Щомісяця ходять на прийоми до міського та обласного керівництва. Ну, вони самі задавали питання меру міста, відповіді були неконкретні і в прострації, а от місяць-півтора, може і два, і к концу года. Це, звісно, не відповіді. Пишуть листи до усіх інстанцій, відповіді вже вивчили на пам'ять. Роботи з відновлення зазначеного зруйнованого об'єкта планується розпочати за умови надходження коштів з державного бюджету. Та ось почули, що обіцяну субвенцію 150 мільйонів на відновлення житла обласна комісія таки розподілила на три міста – Артемівськ, Краматорськ та Слов'янськ – по 30 мільйонів. За ці кошти у миколаївці відремонтують три зруйновані будинки на вулиці Миру. У Слов'янську майже 4 мільйони запланували на завершення ремонту дитячого садку номер 26, 800 тисяч на терапевтичне відділення лікарні номер 1, 580 на урологічне відділення для встановлення томографу та ремонт будинку на Олімпійській 7. А ось Бульварну 4 з списку в останній момент викреслили. Виявляється, житло не комунальна власність, а ОСББ, а кошти передбачені тільки на комунальне майно.
То есть нам пришлось заменить, мы поставили аналогичный объект, у нас тоже давно ждал своего ремонта, по улице Коммунаров 4, если помните, была аварийная ситуация, там были отселены люди. Треба віддати належне, ситуацію з будинком по вулиці Бульварній 4 не залишило без уваги міське керівництво. Почалися листи у різні інстанції, навіть до самого президента, аби будинок почали ремонтувати за кошти обласного бюджету. Ситуація потребувала немедленного розрішення, я лично підняв цей питання і перед губернатором, і перед комісією, і направив, опять же, письма вплоть до президента, и губернатор сказал, что он сам будет ходатайствовать об этом, то на сегодняшний момент достигнута договоренность, что эти деньги будут выделены из областного бюджета. Нашу знімальну групу Олег Зонтов знову обнадіяв, що вже до вересня будуть якісь результати. То, я так думаю, разрешение этой проблемы будет, потому что у меня на самом деле сейчас две головные боли – бульварная 4 и частное жилье по-прежнему. Ну вот по бульварной 4 сейчас вроде нащупали мы, я так думаю, к сентябрю-октябрю будут видно уже результаты. Проте керівник ОСББ запевняє, таке вже чули і не раз. И как может говорить мэр города, может мы неправильно понимаем его речь, может мы не розуміємо, що він балакає, що він каже, що гроші є, що 29 квітня гроші прийшли. От. І у людей асоціація, у кого вони ці гроші? А тим часом у Артемівську за виділені 30 мільйонів теж планують ремонтувати лікарні та дитячий садок та робити ремонти у багатоповерхових будинках. А ось у Краматорську, за інформацією секретаря міськради, планують капітальний ремонт доріг. Першим пунктом нашого невеличкого рейду стала вулиця Юних Комунарів. 5 хвилин ходьби від центру міста, і от чиста питна вода б'є ключем. Віра Васильівна проживає по вулиці Кірова, 5. Це в метрі від пориву. Жінка розповідає, на початку травня трапився порив. Про це мешканці вулиці одразу повідомили у водоканал. Пошкодження ліквідували. На день чи на два воно там перестало бігти, воно саме що заліпило, а тоді опять те ж саме пішло. Насолодитись ремонтом мешканці не встигли. Вода хлинула на подвір'я, почала утворюватись калюжа, тож викликали спеціалістів знов. Приїжджали вони після, сказали, що у них немає таких запчастей, щоб там забити ту дірку, яка прорвалася, ця труба. Немає запчастин, то і немає. А на подвір'ї сирість, цвіль та сприятливі умови лише для грибів. Для людей поки що не створили. Під враженнями від одного пориву з питною водою рушили до іншого. Це територія Слов'янського художнього ліцею. Ця калюжа, вірніше ціла річка, тече від пожежного крану до самого озеру Лиман. Озеро Лиман – одне з улюблених місць відпочинку слов'янців. Проблема із протіканням пожежного крану вже не нова. Можна тільки собі уявити, яка кількість питної води за добу стікає в нікуди. І це за умов прийдешнього подорожчання тарифів. Далі стало цікаво подивитись, так би мовити, на відремонтовані об'єкти. Виходячи із більшості побаченого, про роботу водоканалу можна сміливо сказати. Розрили, подивились, зарили, вставили гілки і вуаля – ландшафтний дизайн, візитівка підприємства. І це поряд з обласним СЕК і міським шкіровенерологічним диспансером. Це безладдя. Безладдя. Куди це годиться? Слав'янськ називається. Це вже поселок якийсь. Ось такий бардак. І, мабуть, ж везде ж такі залишають бардаки. Вибиті бордюри, стирчать гілки, пошкоджений асфальт і таке інше. Силами працівників диспансеру трохи присипали яму та привели до ладу територію. Найстрашніше, що до таких речей люди вже почали звикати і проходять повз, не звертаючи увагу. Це їх має удивляти, а не народ. Толку, що ми. Ми скажемо, а вони все одно по-своєму роблять. Так що порядку не було і не буде ніколи. Колектор по вулиці Полярній в режимі очікування. На момент зйомки біля нього сухо. Проте ввечері, коли люди повернуться з роботи і почнуть користуватися водою, все навкруги перетвориться на калюжу. На одному з засідань депутатських комісій повідомили про те, що на ремонт колектору область планує виділити кошти. На це повинно піти близько 4 мільйонів гривень. Тож громада чекає на кошти.
У зоні АТО Тернопільській області доручили збудувати 4 фортифікаційних захисних об'єкти неподалік міст Попасна та Золоте на Луганщині. Генеральними підрядниками стали 3 тернопільські будівельні компанії. Нині в зоні АТО за кілька кілометрів від позицій терористів працює майже 150 будівельників із Тернопільщини. Ми тут з 21 квітня почали риття траншей компанірів під танки, БТРи, укриттів, бліндажів. Ну, спочатку було, перші дні так було трохи так не по собі, але хлопці вже привикли, все нормально, більш-менш ситуація стабільна. Біля нас постійно є військові, якщо б, не дай Боже, щось вони нас не допускають до роботи, чи завчасно повідомляють. Чи виходить нам, чи не виходити. Без нагляду і захисту військових тут ніяк. Попасна і Золоте межують з підконтрольною терористам територією і час від часу зазнають обстрілів. Назвіться, будь ласка. Ну, я фотограф. Мій позивний. А звати вас? Михайлович. Фотограф Михайлович. Ну, так всі знають, що я Михайлович. Все можна чекати. Дуже близько. Скільки я не буду казати. Ну, дуже, дуже близько. Фотограф Михайлович – один з небагатьох бійців, які дозволили себе знімати. Усміхнено проводить екскурсію, розповідає про службу та про себе. Я вже старий, багато, 58. А потрапив як добровільний, сам пішов. Ну, довга історія. Ну, я два рази йшов, не міг піти, бо було 55 років, був закон, не можна. А потім пішов добровільно. Не жалію, тому що комусь треба тут бути. Я не хочу, щоб діти гинули 20-річні. Треба сім'ї створювати, треба виховувати дітей, будувати нашу країну. У свою чергу бійці, які вирішили відстоювати Україну на передовій, переконують, що здатні зупинити ворога. Для цього, кажуть, мають і необхідні ресурси, і відповідний настрій. Є з ким воювати. Я просто хочу подякувати всім українцям, тернопільчанам за ту допомогу, яку вони вкладають, що ми тут. Якби не ці волонтери, то було б дуже важко. Дуже. Я склоняю голову перед ними. Отримуючи гостинці, особливо радіють сигаретам. Дякуючи за них, фотограф Петрович обіцяє приїхати з хлопцями і перекопати доброчинцям город. Гумор на війні – помічна річ, виявляється. Про те, що йде війна, нагадують не тільки бліндажі й окопи. Повсюди у зоні АТО зустрічаються наслідки обстрілів. Бачимо зруйновані цілі будинки під Слов'янськом, завалені мости на під'їзді до Артемівська. Дирки від снарядів трапляються посеред дороги, якою їдемо до блокпоста Попасної. Тернопільські будівельники на передовій пробудуть щонайменше до 25 травня. Принаймні, попередньо планували, що до цього часу захисні споруди вже побудують. Земляну частину робіт практично завершили. На черзі – залізобетонні укріплення. Все робиться чітко, гарно. І в мене особисто не було претензій. І з військовими, з якими я спілкувався, вони задоволені нашою роботою. Є питання зараз по поставці залізобетону, які ми маємо з Києва відправляти. Але зараз наші люди там сидять, і я думаю, вони випхають тих 20 вагонів залізобетону, які би, щоб ми могли закінчити ці роботи. Ми виконуємо поставлені завдання, і наше завдання – зробити все, щоб ворог не просунувся на територію України, ані на сантиметр глибше. І найважливіше, що нам треба розуміти, що найгірша обставина, коли б ми будували фортифікаційні споруди на Збручі. Сьогодні, будуючи фортифікаційні споруди тут, Попасті, Золотому, в Луганській області, ми автоматично захищаємо спокій і добробут наших громадян, котрі проживають там, глибоко, в Україні, на Тернопільщині. На безпеку, каже очільник області, нині спільно працюють чи не всі, хто хоч якось може допомогти. На зведення 4 захисних споруд, які збудувати доручили представникам Тернопільщини, приблизно 10 мільйонів гривень надасть держава. Частина робіт проводиться за гроші бюджетів місцевого самоврядування області. Тим часом аграрії Тернопільщини забезпечують своїм землякам харчування. Тернопільські правоохоронці та бійці військових підрозділів роблять усе можливе, аби працювати будівельникам було безпечно. Дякують також волонтерам. Загалом в зоні АТО з боку українських сил за дорученням президента будується понад 300 об'єктів фортифікаційних споруд для захисту і укріплення позицій захисників України.
Країни НАТО готові допомагати Україні обладнанням і навчанням, заявив командувач сухопутних військ Збройних сил США в Європі генерал-лейтенант Фредерік Бен Ходжес. Він висловив своє задоволення та повагу перед професійністю українських військових та зазначив, що союзники розраховують на виконання Мінських угод. Всі, кого я знаю, всі, хто є в уніформі, вони хочуть бачити успішне впровадження мінських домовленостей виконання. Ми хочемо бачити, щоб всі сторони дотримувалися цієї угоди і щоб угода була успішно реалізована. Моніторинг ОБСЄ є дуже важливим. Я би сказав, що те, що я чув, те, що казав посол БРВСІ, це те, що з боку України на лінії цього конфронтації там повна прозорість, а на жаль, з іншого боку, сепаратистів російські, які ведуть російські фактично представники, то там немає прозорості, і ми не маємо тієї переконаності, яку хотіли би знати. Союзники мають разом бути, НАТО, Євросоюз має бути разом. Я думаю, що дуже важливо підтримувати той тиск на ситуацію. Для цього дуже важливо те, що німці, пані Меркель робить. І я би не міг сказати, чи буде ще одна атака, чи буде посилення. Сподіваюся, що ні, тому що український народ багато вже втратив жертв. Політика США – це політика США допомагати Україні і обладнанням, навчанням, освітою. І я думаю, що це буде і у подальшому нашою політикою, поки я не почую чогось іншого від нашого уряду. Європейська асоціація місцевої демократії з'явилась на початку 90-х років. Її мета – розвиток місцевих громад, демократії та участі пересічних громадян у суспільних процесах. Сьогодні вже відкрито 13 її осередків у різних країнах. Настала черга України. При цьому агентства місцевої демократії принципово не засновують у столичних містах. Мовляв, чим далі від центральної влади, тим краще. Тож місцем розташування демократичного осередку в Україні було обрано Дніпропетровськ. Ми таким чином об'єднуємо всіх таких причетних для того, щоб місцева демократія розвивалася у двох аспектах. Двох аспектах, що здається нам найважливішими. Це аспект самоорганізації і самоврядування. Самоорганізація репрезентована місцевими громадськими організаціями, що виникають з почину самої громади, громад, і також органами місцевого самоврядування. За словами організаторів, агенція займатиметься впровадженням та моніторингом демократичних процесів в регіоні, відкриє перед людьми можливості для самостійної співпраці з органами влади, навчатимуть впливати на ефективність їхньої роботи. На думку ж представників місцевого самоврядування, дана ініціатива значно посилить діалог між громадськістю та владою. Це своєобразна площадка, яка буде направлена для формування устойчивої середи діалогу. Мы надеемся, что данный проект позволит нам создавать условия для общения между молодежью нашей области и территориями наших партнеров. В первую очередь это Нижняя Силезия, это Эльзас. Франція. Запровадження агентства місцевої демократії, сподіваються, надасть додаткових можливостей і для співпраці між засобами масової інформації нашого регіону та партнерів проєкту, а також для створення програм по боротьбі з корупцією. Враховуючи європейський досвід, це може стати неоціненною послугою. На мою думку, це дуже потрібний інструмент. Це інструмент вивчення того, яким способом будувати демократію знизу. І досвід, який асоціація сьогодні має,
Він може бути фантастичним досвідом для українських колег. Але... Скористатись послугами знавців демократичних процесів та навчитись, як треба співпрацювати з владою, зможуть будь-які громадські організації або просто активні громадяни. Наступні агентства місцевої демократії, представники Європейської агенції, збираються створити у Молдові та Тунісі. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал. В выездном рабочем совещании ассоциации приняли участие вещатели не только из Одесского региона, но и из других областей страны. Мероприятие проходило в одном из самых гостеприимных и уютных уголков нашего города – апарт-отеле «Одесский дворик». Правление НАМ и представители региональных СМИ обсудили самые злободневные вопросы, а также подняли ряд проблем, существующих в медиапространстве, которые, отмечали участники заседания, характерны не только для нашего региона, но и для всей Украины в целом. Это прежде всего вопрос размещения рекламных блоков, производства собственного продукта и обмена контентом между членами ассоциации. Один из проектов, которым мы очень гордимся, это проект «Единая Украина», в котором члены ассоциации обмениваются новостными сюжетами. И фактически вот такая программа о новостях из разных регионов Украины идет на 6 региональных каналах. Очень эффективный проект в ассоциации – это телемосты, это диалоги разных регионов о ожиданиях от парламента, ожиданиях от президента, о реализации реформ. То есть это то, что вот сейчас нам кажется как никогда актуально, потому что региональные вещатели, у них есть совершенно уникальное преимущество. Они говорят людям о их проблемах, которые происходят на их улицах, с их местной властью, с людьми, которых они могут видеть, ну, условно, в кафе или идя домой с работы. И это дает огромное доверие к этим каналам. И вот наша ассоциация уверена в том, что роль региональных медиа в решении вот этих вот этой проблемы, внешне созданной извне, разделения страны, она, ну, просто действительно уникальна. И мы стараемся поддерживать эти инициативы. Первые выводы по итогам выездного совещания можно сделать уже сейчас, отмечает исполнительный директор независимой ассоциации телерадиовещателей Екатерина Мясникова. Дальше работа по улучшению условий деятельности региональных вещателей и изменения медиапространства будет продолжена на высшем уровне и в Национальном совете по телевидению и радиовещанию, и в комитетах Верховной Рады. Всегда мы стояли на позициях, что региональные медиа важны в стране, а в ситуации, когда выбрана политика децентрализации, когда больше полномочий передается на места, роль медиа, которые должны быть такими наблюдателями от общества, да, и контролерами от общества, над местными органами власти, она возрастает многократно. Сильные медиа – это наш приоритет, сильные региональные медиа, вот, потому что без этого ни реформы, ни действительно прозрачная, подотчетная власть невозможны. Я думаю, что вот сегодняшняя встреча дала много идей, которые вот мы в ближайшее время будем внедрять. По словам исполнительного директора независимой ассоциации телерадиовещателей Екатерины Мясниковой, Одесса стала первым городом, где прошло такое выездное рабочее заседание. И этот успешный опыт, полученный в нашем городе, будет перенесен в другие регионы.